Немає палички-виручалочки, яка в один день зробить ці дороги. І це пояснював і колишній міністр інфраструктури, це пояснив голова Миколаївської обласної адміністрації Савченко Олексій Юрійович. І це пояснював і Славомір Новак. Коли дуже гарно порівнюють там дороги з Польщею, з Європою, так вони не будувалися за бюджети держави Польща, вони будувалися за європейські кошти. Тому, перше, це кошти, по-друге, як на мене, це недосконале законодавство. А щодо рішень, ну, облрада у нас може приймати будь-які рішення, це їх право. Ну, ви сказали, що 15 років хронічне недофінансування. Тобто, якщо навіть зараз почати фінансувати повністю, то років через 15 ми впораємося. А чому це недофінансування, власне, відбувалося? Ну, відсутність коштів в бюджеті, в державному бюджеті. Це стосується лише Миколаївської області? Це стосується всіх, всієї України. А якщо порівняти стан доріг наш із сусідами нашими, ну, давайте, ну, візьмемо, з північними сусідами? Давайте, наприклад, візьмемо Дніпропетровську область, де бюджет розвитку, якщо не помиляюся, близько 2 мільярдів гривень. Бюджет розвитку, тобто це ті кошти, які можна направляти на будівництво, ремонт і таке інше. Ну, в Миколаївській області, наскільки я це знаю... Це власні кошти? Це власні кошти, які можна, які, так, які, не з державного бюджету? Не з державного, які можна направляти на ремонти чи будівництво, тобто розвивати область. А у нас? Миколаївська область, наскільки я знаю, до 100 мільйонів на рік. Хочу наголосити, що всі, хто кажуть, що там був там поганий губернатор, голова обласної адміністрації, почекайте, в 2018 році було виділено близько 137 мільйонів з обласного бюджету на дорогу на Снігурівщину. В 2019 році обласним бюджетом виділено 0 гривень, 0 копійок на ремонт і якісь проєктування.